Є різні методи комунікації. Зазвичай вибирають альтернативні методи, виходячи з особистих переваг, здібностей і потреб дитини. Більшість педагогів використовує різні методики. Я також у своїй роботі використовую різні методики, виходячи вже з огляду на дитину, на її нозологію. Тому, коли мене питають, чи можливо мова жестів, можлива мова жестів, чи можливі пексівські таблички, можливі, чи можливе глобальне читання, можливо. Але все це виходячи лише з дитини. Тільки що всі бачили, я консультувала дівчинку, вона досить доросла, їй 7 років, вона вчиться у спецшколі, добре володіє жестовою мовою, але у неї дуже гарні залишки слуху, дуже гарні залишки слуху. В неї є навички мовлення, вона говорить простими реченнями, знакомі слова в неї є, все. Чим ми можемо їй зараз допомогти? Звичайно, використовуючи мову жестів, яку вона вже знає, поширити її словник, навчити її не лише читати, тому що вона прочитала текст. Там у шафі шароділа миша, хлопчик почув, злякався, але вона, крім слова хлопчик, шафа, миша, більше нічого не зрозуміла. На жаль. Тобто, зараз порада була батькам вчити дитину читати, але не просто називати букви, а розуміти, що вона читає. У мене колись дівчинка була з Вінниці, вони приїхали, перший клас закінчили, вона з таким задоволенням. Все, дивіться, грамоту дитина отримала, 160 слів читає. Швидкість, найкраща швидкість у школі і взагалі у Вінниці. А розуміння? Ноль. Я прочитаю на англійській мові швидко все, але зрозумію по діагоналі. Тому, будь ласка, трошки зупинюся в цьому. Будь ласка, коли ваша дитина починає вчитися читати, вона повинна зразу зрозуміти те, що вона читає. Не просто називати букви, а розуміти. Домовилися? Домовилися. Далі. Альтернативні методики не заважають дітям вчитися говорити. У випадках з кохлеарною імплантацією і комплексними порушеннями альтернативні методики навпаки можуть сприяти розвитку усної мови. Слід заохочувати всі форми комунікації – мова і альтернатива – те, що найбільш ефективно на даний момент.